Ізраїль – країна погодних контрастів. Таке буває нечасто, але за тиждень перебування на святій землі на межі січня-лютого ми пережили 4 пори року, починаючи від пізньої осені, закінчуючи літом. Сонце і хмари наче боролися між собою, а от побачити сніг ми таки не сподівалися. Це найдавніша у світі земля, не залишає байдужим нікого. Хтось боїться тутешніх постійних воєнних сутичок, пострілів, терактів, а хтось попри все їде сюди, щоби з комфортом відпочити, наситити свіжими фруктами, подихати свіжим бризом червоного і середземного морів, поніжитися в цілющих водах Мертвого моря. Одним словом, нарешті побувати в місцях, про які багато чув, але ніколи не бачив. А хтось? Хтось готовий віддати останню копійку та хоч раз у житті пройтися цією землею, бо вона свята. Тут народився, свідомо йшов на хресну смерть, і був розіп'ятий Ісус, який прийняв на себе наші гріхи і тим самим врятував людство від смерті. Тут відчувається Його присутність, Його сила, велика благодать. Ти йдеш, а Спаситель невидимо допомагає тобі, підтримує, додає сил, не дає впасти на півдорозі. Він сам тебе веде тими місцями, де колись бував, і долаєш такі відстані, про які ніколи навіть не міг подумати. Лише надвечір починаєш потрохи усвідомлювати, що сьогодні трапилось диво – зустріч із Христом. Назарет – це сучасне, доволі жваве місто з розвинутою мережею маршруток і автобусів, простягнутими уздовж вузеньких вуличок торговельними точками. І саме в цьому місці бере свій початок християнство, коли архангел Гавриїл сказав Діві Марії: «У Бога благодать ти знайшла, і ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». Тепер на цьому місці стоїть храм Благовіщення Пресвятої Богородиці. Зведений він за проєктом італійського архітектора Джованні Муціо 1969 року. Це п'ята церква, збудована на тому місці, де архангел Гавриїл звіщав Діві Марії. Залишки першої були виявлені під час розкопок, розпочатих тут 1955 року. Другу збудували у візантійський період, третю – на початку 12 століття, а четверту – 1877 року. Трохи вище вгору – церква Архангела Гавриїла, де єпископ Луцький і Волинський Української православної церкви Київського патріархату Михаїл відправив короткий молебень. За іншими версіями, благовість Марія отримала, йдучи по воду до водограю, який тепер називають Фонтаном Діви. А початок бере він саме у крипті церкви Архангела Гавриїла. Храм збудовано у 18 столітті. А вхід через ворота, які колись нагадують Римську арку. У церкві неоціненний іконостас, а криниця збудована з крупних білих блоків мармуру. Марія ж сказала ангелу: «Як же станеться, коли я мужа не знаю?» Ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Вишнього осінить тебе, тому й народжуване святе наречеться Сином Божим. Ось і Єлисавета, родичка твоя, і вона зачала сина у старості своїй, і це вже шостий місяць їй, хоча і називають її неплідною, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово». Тоді Марія сказала:
«Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм!» І відійшов від неї ангел. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Особливо хочеться звернути увагу на поведінку Пресвятої Богородиці. Спочатку дивується особливому вітанню ангела, але, послухавши благовістку, не противиться волі Божій, а навпаки, говорить: «Я раба Господня, нехай буде по слову Твоєму». Смирення – це та якість, яка людині дає можливість жити християнським життям. Тому що гордим Господь противиться, а смиренним дає благодать. Як часто нам не вистачає смирення і послуху, в першу чергу, до наших ближніх. Важко слухатися батьків своїх, коли ми малі. Важко нам слухатися наставників, вчителів, коли ми навчаємось. І як важко слухатися слів Божих, які виражаються в заповідях. Все ми рахуємо, що ми правильно все робимо. Але ось приклад Пресвятої Богородиці, я думаю, що послужить і нам в майбутньому покладатися на волю Божу, слухатися тих людей, які нам радять, мати терпіння вислухати їх. І читаючи молитву «Отче наш», щоб це були не пусті слова. Нехай буде воля Твоя. Нехай прийде царство Твоє. Щоб ці слова були і нашим життям, практичним життям, як православних християн. Хай Господь за молитвами Пресвятої Богородиці, з благословіння архістратига Гавриїла, благословить нам виконувати волю Божу, працюючи над своїм духовним зростанням, і пам'ятаючи, що смиренним Господь дає благодать. Хай Господь, побачивши ваше смирення, ізобільно прилє на вас благодать Святого Духа. Після молебня владика Михаїл набирає у пляшки кожному прочанинові своєї групи воду зі святої криниці. Отримавши благовістку, як оповідає Євангеліє від Луки, вирушила Марія в місто Юдине, тобто в Єрусалим, щоби провідати Єлизавету. Коли ж Єлизавета зачула Маріїн привіт, затріпотіла дитина в утробі її, йдеться у Святому Письмі. Єлизавета наповнилась Духом Святим і скрикнула голосом гучним, та й прорекла: «Благословенна ти між жонами і благословенний плід утроби твоєї. Нині на тій високій горі стоїть храм, а у її підніжжя – джерело Марії. Правда, пити з нього забороняється, вода брудна». Побувши там 3 місяці, Марія повернулася додому, а Єлизавета згодом народила сина Йоанна Хрестителя. У Євангелії від Луки йдеться, що хотіли назвати його іменням батька його Захарій. І озвалася мати його та й сказала: «Ні, нехай названий буде Іван». І кивали до батька його, як хотів би назвати його. Попросивши ж табличку, написав він слова «Іван» імення йому, і всі дивувались. І в тій хвилі уста та язик розв'язались йому, і він став говорити, прославляючи Бога. І страх огорнув усіх їхніх сусідів, і по всіх верховинах юдейських пронеслася чутка про це все. А всі, що почули, розважали у серці своїм та казали: «Чим то буде дитина оця?» І Господня рука була з нею.
Місце народження Іоанна Предтечі – увічнив храм, який належить ордену францисканців Римсько-католицької церкви. Саме тут народився пророк, предтеча і хреститель Господній Іоанн, той, який йшов завжди попереду Господа. Ми знаємо, за півроку до Різдва Господнього він народився. Дещо раніше він був покликаний Господом на своє служіння, і вийшов із пустині, його назвали «Глас вопиющого в пустелі». Він був прикладом аскетизму, тому що ми знаємо, у Священному Писанні про нього написано, що харчувався він акридами і диким медом, і був одягнутий у власеницю, тобто одежу із верблюжої шерсті. Все життя він йшов попереду Господа, покладав путь Спасителю. Першим він став на служіння, перший також і помер мученицькою смертю, прийнявши її від царя Ірода. Саме на цьому місці він народився. У Священному Писанні ми також читаємо про історію його народження. Його батьки праведні Захарія і Єлизавета були вже похилого віку, але не було дітей. І Господь саме таким чином вирішив прославити народження свого предтечі, тому що вже в похилому віці вони народили свого сина, свого первенця, якого присвятили Богу. Саме про нього Господь сказав, що не народжувала жінка на землі більшого за Івана Предтечу. Тобто це є, але навіть і він є меншим від найменшого в Царстві Небесному. Далі наш шлях пролягає до одного із найшановніших місць Святої Землі. Тут відбулась подія, яка сколихнула все людство, яка дала йому надію на спасіння. На мальовничих пагорбах розкинувся старовинний Вифлеєм, а в ньому храм народження Ісуса Христа. Сама ж назва Вифлеєм у перекладі з мови місцевої, тобто євриту, означає «дім хліба», а з давньоєврейської – «дім м'яса». Про важливість для всього людства приходу Спасителя на землю свідчать різдвяні пісні-співи. Кожен народ намагався по-своєму опоетизувати цю подію. Для українців Різдво Спасителя – це ще й зразок великої любові матері до своїх дітей. Господь.
Площа Колискова перед храмом Різдва велелюдна. Тут можна почути різні мови світу. Проте не треба жодного перекладача, щоб зійти у заповідну печеру і зрозуміти, що ти в одному із найсвятіших міст на землі. У місті, в якому 2000 років тому стояли ясла, куди поклала Богонемовля Діва Марія. Від народження Спасителя місто його з'явлення на світ вважається священним. У 4 столітті імператор Костянтин звів над ним базиліку Різдва, спочатку пробивши отвір у стелі печери, щоб люди могли побачити священну реліквію. Потім спорудив над нею восьмикутний вівтар, який зберігся й досі. А через 200 років імператор Юстиніан перебудував базиліку. Він додав у мозаїці 3 волхвів у перському одязі. Стверджують, що саме вона і вберегла храм від руйнації під час нападу персів. Вхід у церкву зробили вузьким, аби жоден вершник не міг потрапити туди на коні. Тому, щоб зайти, треба зігнутися ледь не вдвоє. Камінні сходи ведуть до гроту, де срібна зв'язда вказує на місце народження Спасителя. Такої святині збереглася і до наших днів. Латинський напис свідчить, тут Діва Марія народила Ісуса Христа. Коли цар Ірод довідався про народження Спасителя, то задумав убити його. Але не знаючи, як він виглядає і де перебуває, щоб його не обминули, наказав убити всіх дітей віком до 2 років. За короткий час було страчено близько 2000 немовлят, останки яких покоїться у спеціальній печері. Плач і ридання та голосіння велике говорить про цю трагедію євангеліст Матвій. Коли Ірод помер, з'явився Йосипові у вісні ангел і сказав іти в землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукали душу дитяти. Оселилася свята сім'я в Назареті, а Ісуса згодом стали звати Назарянином. Там і минули його дитинство і юність аж до хрещення. Нині в Назареті проживають християни, мусульмани і євреї. Християни належать до різних конфесій – православної, римсько-католицької, греко-католицької, мароніцької, англіканської тощо. Неподалік храму Різдва розташована так звана молочна печера, де моляться молоді сім'ї про можливість мати дітей, про їх здоров'я, а жінки про наявність грудного молока. Коли свята сім'я втікала в Єгипет, кілька краплин материнського молока Марії, яка годувала сина, упали на підлогу.
після чого частина печери побіліла. І кожен прочанин намагається наскребти додому по кілька крупинок з цього святого місця. А можна і купити спеціальний білий порошок, як оберіг. Нині білосніжна церква молочної печери – це францисканська каплиця. Вифлеєм розташований за 6 кілометрів південніше Єрусалима. А виживають люди за рахунок туристів, які продають прочанам сувеніри власного виробництва. Займатися такою діяльністю дозволив ще правитель Вифлеєма в 16 столітті. У тому ж столітті тамтешню місцевість облаштувала община православних греків. А Іоанн Хреститель уже проповідував в пустині Юдейське царство небесне, і саме тоді прибув Ісус із Галілеї понад Йордан. Так це описує євангеліст Матвій. І охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». За багато років стало доброю традицією, що сповідники віри Христової, які приїжджають на святу землю, заради власного зцілення омиваються в річці Йордан. Правда, місце, відведене для купання нині, лежить вище того, де безпосередньо охрещувався Спаситель. Але тепер там проходить кордон з Палестиною, і доступ туди буває можливим лише раз у рік на водохреще. Купальня облаштована нині одразу після витоку з Галілейського моря. До речі, впадає річка у Мертве море, а її протяжність – 320 кілометрів. Купатися треба одягненому, щоб не спокушати голим тілом інших і не оскверняти ним святиню. Можна у своєму одязі, але для цього продають спеціальні довгі сорочки з іконою попереду. Уздовж написи уривків Євангелія різними мовами. Є й українською. Омивіння в водах Йорданських для нас є знаменне тим, що ми, окунаючись, омиваємося не тільки своє тіло від всяких гріхів, а в першу чергу свою душу від гріхів, які полонять нашу душу, штовхаючи на дорогу неправди. Хай ці води Йорданські будуть корисними для всіх, хто, омившись в них, оздоровиться духовно, фізично і буде продовжувати своє життя, жити праведно, згідно заповідей Божих. І хай ці води Йорданські, до яких прибігають всі різних вірувань, різних переконань, люди різної духовної висоти, вони сьогодні омивають усіх бажаючих омитися в цих священних водах, тому що тут присутні сам дух хрещення, тут присутній сам Господь невидимо перебуває на цьому місці, де Він сам прийняв хрещення від Іоанна. Це ще одне місце нашої духовної радості, нашого духовного оздоровлення. Далі дорога Спасителя знову пролягла на територію сучасної Палестини повз Іудейські гори. Ми їдемо глибше і піднімаємось на оглядовий майданчик, і перед нами відкривається, немов підвішений до скелі, монастир святого Георгія Хозевіта, а вдалині видніються хрести. У Старому Заповіті Господь це місце пов'язує з пророком Іллею. «Іди звідси і обернешся собі на схід, і сховаєшся при потоці Керіті, що навпроти Йордану, і станеться, будеш ти пити з потоку, а крукам наказав нагодувати тебе там». Перед другим Христовим пришестям ми знову почуємо про пророка Іллю, який закликатиме до покаяння. Але люди не сприймуть його і вб'ють, через що настане посуха. Перетнувши кордон, незабаром потрапляємо в оазис, найдавніше місто на землі – Єрихон. На гору Спокус прокладено канатну дорогу, однак до самого місця, де перебував Христос, ще треба здолати кількасот метрів крутого підйому. У Святому Письмі читаємо, що диявол тричі намагався спокусити Христа, який постив. Спочатку, щоб камінь став хлібом, але Ісус відповів: «Не хлібом самим буде жити людина, а кожним словом Божим». Коли диявол зваблював своєю владою, славою і багатством, Ісус відповів:
Господеві Богу своєму вклоняйся і служи одному йому. А коли підмовляв кинутися зі скелі, щоб ангели підхопили на руки, то Спаситель відповів, сказано, не спокушай Господа Бога свого. Після цього Ісус знову повернувся в Галілею, де став проповідувати Євангелія. Там Спаситель зібрав перших своїх учнів, зокрема Симона і його брата Андрія, що саме невід закидали. У пам'ять про це над Галілейським морем стоїть церква 12 апостолів. А неподалік цього міста Ісус цілив теж свого учня Петра і багатьох біснуватих. Він торкнувся руки її, і гарячка пройшла, і стала вона йому прослуговувати. Надвечір, коли заходило сонце, приносили до нього всіх недужих, біснуватих, і все місто зібралося біля дверей, і він зцілив багатьох, що страждали всякими недугами, вигнав багатьох бісів, і не дозволяв бісам говорити, що вони знають, що він Христос. А вранці, ще затемно вставши, вийшов і пішов у безлюдне місце, і там молився. Слава тобі, Господи, слава тобі! Господь, кличучи собі в послідовники учнів, не вибирав їх по якомусь етнічному чи соціальному прослойку. Вибирав тих, які були щирим серцем і готові були слідувати за ним. Пішли в першу чергу ті, хто не мав вищої освіти. Ті прості, які не розмірковуючи, не філософствуючи, а щирим серцем бажали йти за Ісусом Христом. І тому взяв з рибалок, з людей, з тестерів, різних спеціальностей, але зібрав їх, надаючи їм силу благодаті, в благовіствуванні. І тому кожен із нас, який ми висновок робимо, що кожен із нас повинен і може бути послідовником Ісуса Христа, продовжувачем апостольської справи, справи благовістя. Не дивлячись на ваш соціальний стан, не дивлячись на вашу освіту, як говориться в Євангелії від Матфія, так нехай просвітиться світло ваше перед людьми, які будуть бачити ваші добрі діла і прославлять оце ваше, той, що є не в небесах. І тому своєю вірою, своєю справою ви якраз і будете цими апостолами, сучасними апостолами 21 століття. Хай Господь за молитвами всіх апостолів надихне нас, повернувшись додому, провадити благочестиве життя,
і бути апостолами 21 століття, незалежно якого ви віку, статі і освіти. Навчаючи людей Євангелію, помітив Ісус на горі натовп і попрямував туди. Коли сів, підійшли до Нього Його учні, і Він став їх навчати. 8 заповідей блаженства, які Христос проголосив тут, називають ще Його нагорною проповіддю. Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Ці заповіді блаженства ми кожен раз читаючи, кожен раз слухаючи їх, не задумуємося, що зараз маємо можливість стояти на цьому місці, де Господь Ісус Христос перед великою кількістю людей сказав нові заповіді. Заповідь нову даю вам, любіть один одного. Тепер відходить закон зуб за зуб, і настає нова ера, коли Господь говорить, не жертви хочу, а милості. Блаженні, тобто щасливі ті, які побачать оцю нову еру, будуть в цій новій ері. Тому Господь, стоячи на цьому місці, дає цьому народу, який був язичницьким народом, Галилея язичницька, дає новий зміст життя. Це особливе місце, з якого кожен із нас повинен задуматися, як прожити своє життя, щоб бути цим добрим зерном, яке дає стократний плід. Буде тим вдячним зерном, яке Господь, засіявши своїх учнів, проросло сьогодні до нас знанням Євангелія і життям згідно нього. Тепер на цьому місці гордо возвеличилась церква блаженству. Зведена вона 1937 року з білого каменю за проєктом Антоніо Берлуцці. Приміщення восьмикутне, оточене відкритою галереєю. Усередині церкви на 8 вікнах можна прочитати початок тексту кожної з 8 заповідей, проголошених Ісусом на горі. При церкві існує притулок для паломників.
перемоги співають, виголошують, викликують і промовляють. Упродовж двох днів збирав Христос своїх учнів, а третього дня, як свідчить Євангеліє від Іоанна, вирушили на весілля в Кану Галілейську, куди були запрошені і де була мати Ісусова. Саме тут Спаситель вчинив перше диво, перетворивши воду на вино. Господь благословив кожну сім'ю, яка є, членами якої ми є, сім'я, яка буде створена, тобто наші діти одружаться, чи хто вийде заміж, хто ще не замужем. Щоб Господь беріг саму сім'ю, хай Він її благословить ізобільно, як благословив це весілля, на яке Він сам безпосередньо перебував. А від цієї весільної радості, від великої любові, яку мають чоловік до жінки і жінка до чоловіка, хай народяться діти як плід і ознака любові, завдячуючи якій находять один одного. Хай сім'ї кожного із вас будуть здоровими, щасливими, багатодітними, і майбутнє у всіх буде завжди довговічним і щасливим. У храмі й досі зберігаються чаші, описані у Святому Письмі, а саму споруду називають «Церква чуда». Весілля тут популярні й досі.
Коли Христос вирушив з Галілеї до Вифсаїди, учні і багато люду пішло за ним. А коли стало темніти, учні порадили відпустити людей, щоб вони спочили і поїли. «То нагодуйте», – відказав Ісус. «Але в нас немає чим», – відповідали учні. Тоді він розсадив людей, дістав 5 хлібин і 2 рибини і поділив між ними так, що вистачило на 5000 чоловік. Сталося це на території, розташованій між храмами 12 апостолів і блаженством. Знаходимося на ще одному святому місці, місці приумноження хлібів, де Господь 5 хлібами наситив багато тисяч людей, укріпляючи в них віру, творячи чудеса, щоб вони побачили, що це істинно той, який прийшов спасти людей, людей віруючих в Євангеліє. Це місце паломничества, місце, де ми, насичуючись уже новими хлібами із слів євангельських, сьогодні для себе черпаємо науку, що сама корисна їжа – це та їжа, яка ісходить із уст Господніх. Тому що не єдиним хлібом живиться людина, а словами, які говорить Спаситель, цим хлібом, який дає життя вічне. Містечко Тапха розташоване на схилах гори Блаженству, неподалік Галілейського моря, яке ще називають Тевріяцьким або Кіннеретом. Сама його назва означає 7 фонтанів, адже в цьому районі б'є 7 сіркових джерел, в одному з яких за переказами скупався і зцілився Іов. На місці примноження хлібів нині стоїть церква з такою ж назвою. Перед нею невеличкий двір, а у фонтані плавають великі кольорові рибини. Церква примноження хлібів сучасна, збудована на основі візантійського храму 4 століття, нібито саме на тому місці, де сидів Ісус і творив одне із своїх чудес. У 6 столітті візантійську церкву зруйнував землетрус, а через століття вона повністю занепала. Лише у 20-му кілька ченців-бенедиктинців виявили надзвичайно цікаві залишки храму. Але туристів приваблюють неймовірні мозаїки, зокрема та, що зображує чудо Христове, кошик, заповнений хлібом в оточенні 2 риб, а під центральним вівтарем – камінь, на якому Ісус розклав 5 хлібин і 2 рибини. А через 6 днів Ісус повів Петра, Якова і його брата Івана на високу гору, де, як свідчать євангелісти, відбулось преображення Спасителя. Автобусом піднімаємося лише до певної висоти. Далі до самого монастиря возять за окрему плату маршрутки. Піднімаючись крутим серпантином, наче в літакові, нам відкриваються неймовірні пейзажі. Монастир огороджений кам'яною брамою і воротами. Ми постукали, і нас виходить зустрічати сестра. Від Матвія Святої Євангелії читання. Ісус взяв Петра, Якова та Йоанна, брата його, і вивів на високу гору одних, і преобразився перед ними. Лице його засяяло, як сонце, одежа його стала білою, як світло. І от явився їм Мойсей і Ілля, які розмовляли з ним. При цьому Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут бути. Коли хочеш, зробимо тут 3 намети. Тобі один Мойсеєві, один і один Іллі». Поки він говорив, це ясна хмара осінила їх. І ось голос хмари говорить: «Це є син мій улюблений, в якому моє благовоління, його слухайте». І почувши, ученики в палениці дуже полякалися. Але Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Встаньте, не бійтеся». Звівши ж очі свої, вони нікого не побачили, тільки одного Ісуса. І коли вони сходили згори, Ісус сказав їм: «Нікому не говоріть про це видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих».
Господи, благодаря Се на мир до життя, здоров'я, спасіння, Боже, завітання, Пане Господи, спішмуся нашу планету по порядку Київському і Сіверці України, і Святішому, Теофілу Єпископу, Єрусалимському, і всім, хто тут стоїть і молиться, і збережи їх на нові літа. Нові літа. Найвище місце, з якого Господь сам молився і преобразився перед своїми учениками і апостолами, це є те місце, на яке ми з вами сьогодні стоїмо. Це винятковий день і виняткова мить перебування на горі Фавор. Ми щороку, наповнюючи це свято своїм українським змістом, говоримо: «Преобразився ти на горі, Христе Боже наш». І в мріях не було побувати на цьому святому місці. Але Господь сподобав кожного із нас стоящих. Я рахую, що всі достойні сьогодні побували на цьому святому місці. І маєте можливість не лише молитися самі за себе, а молитися за тих, які, проважаючи вас сюди, просили, щоб ви на цих місцях молилися за них. І відчуваючи сьогодні легкість на душі своїй, я впевнений, що ця легкість є і на душі вашій. І хочеться повторити слова апостола Петра: як добре нам тут бути. Хочеться залишитися в наметах і побільше перебувати у цьому піднесеному стані душі, яке називається щастя. Ми часто бігаємо за відчути, за різними принадами світу, думаючи, що це власне щастя. Щастя – це коли в людини в душі мир, любов, там Бог перебуває в цій людині. І тоді і фізичне тіло її здорове, і справи її споряться, і думки її збуваються, тому що вона перебуває з Богом, а Бог перебуває з цією людиною. Хай оця мить, яка сьогодні єднає нас із учнями, які бачили преображення Господнє Петром, Яком і Іоанном, хай ця мить надовго запам'ятається в нашому розумі, надовго це відчуття запам'ятається в нашій душі, щоб ми щоразу бажали самі преображатися і прагнули до Бога, і прагнули жити з Богом. Хай Господь поможе на цьому місці преобразитися кожному із вас до кращого, в кращу сторону, а меж досконалості немає. А Господь вам цьому допомагає. Слава Ісусу Христу! Після відвідання церкви, подання записок і молебня, обов'язкова гостина від насельниць монастиря, вино, кава, чай і випічка. Гора Фавор і в ритм звучить як Табор. Її висота 600 метрів. Вона не раз згадується у Старому Заповіті. Та головною подією все ж залишається преображення Христа. Там сусідять православна і католицька громади. Перша на залишках будівель хрестоносців 1911 року збудувала храм Святого Еліаса, а 1923 року збудована величезна базиліка на честь Преображення. Перші побудови тут датуються ще 400-м роком нашої ери. Під час хрестових походів бенедиктинці звели добре укріплений монастир, але 1197 року його зруйнували. Монахи покинули територію. Знову заселяти почали її аж у 17 столітті. Навпроти гори Фавор розташована значно нижча гора Армагеддон. Швидше це не гора, а пагорб. Зараз тут парк. Події між цими горами ще попереду.
як свідчить об'явлення Іоанна Богослова, після другого пришестя Христа у долині відбуватиметься страшна битва між добром і злом. Пам'ятаючи про те, що Господь, який створив цей світ, тільки Він один може панувати на цій землі, і правда Божа завжди буде торжествувати. І на цій території якраз видно місце преображення, де Господь, показавши свою славу, тим самим підкріпляє віруючих у перемозі над, в першу чергу, над всякими спокусами, які насилає на нас диявол, перемогу над своїми гріхами, перемогу добра над злом. Якось один із учнів побачив, як молився Ісус, дочекався, коли перестав, і звернувся до нього. Господи, навчи нас молитись, як і Іван навчив своїх учнів. Він же промовив до них: коли молитеся, говоріть: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на кожен день, і прости нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному боржникові нашому. І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Ця молитва стала основною для християн. Про її поширеність і значення свідчить збудована спеціально церква «Отче наш» у Єрусалимі, де одноіменна молитва виписана більше, ніж 60 мовами. Їй українською. Там молитву співали волинські паломники. Та чи не найшанованішою серед християн є Оливна або Єлеонська гора? Тут Христос навчав учнів і оплакував свою долю. Тут у Гефсиманському саду і був схоплений. Читаючи Євангеліє, бачимо, що Христос кілька разів згадував про свої муки і страшну смерть. Страждання в Гефсиманському саду розпочалися з таємної вечері. Гефсиманія означає прес для маслин. Тоді Христос сказав, що серед учнів є зрадники. Саме на таємній вечері Ісус Христос проголосив таїнство Євхаристії. Коли взяв хліб, поблагословив, поламав і, даючи своїм учням, сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, Він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Місце, де відбулася таємна вечеря, називається світлицею таємної вечері. Вона з'єднана з церквою Успіння Богородиці. Восьмикутна церква на горі Сіон нагадує про традицію, згідно з якою Марія тут заснула навіки. 383 року візантійці збудували на цьому місці церкву колон. 415-го єрусалимський єпископ її розширив і назвав Святий Сіон. Через 200 років її зруйнували перси, а хрестоносці, які відбудували, назвали її Богородиця гори Сіон. Вони ж і з'єднали її зі світлицею таємної вечері. 1291 року церкву знову зруйнували, а 1517 року переробили під мечеть. Остаточно святиню відбудували на початку ХХ століття німецькі бенедиктинці, які опікуються нею досі. Сходинки ведуть у крипту, яку називають Домом Марії після розп'яття Ісуса і як місце її смерті. У центрі статуя сплячої Марії у повен ріст, зроблена із вишневого дерева і слонової кістки. Христос знав, що має виконати все, щоб збулося Писання, і в той же час дуже сумував. Перебуваючи в Гефсиманському саду, він молився і благав: «Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». Камінь, на якому страждав Ісус, тепер у вівтарній частині церкви мук Христових, яку ще називають церквою всіх націй або храмом моління про чашу. Одну з назв храм отримав на честь усіх країн, які зробили свої внески у будівництво.
Це ще одна перлина Антоніо Берлуці, зведена 1924 року на руїнах двох більш ранніх церков. Терновий вінець із кованого заліза оточує камінь. Над вівтарем картина, де зображений ангел, який втішає Ісуса. Підвівся Ісус до учнів і став будити їх. «Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник». Юда, один із 12 апостолів, за 30 срібняків поцілував Ісуса, чим і зрадив. Христа схопили. Зрікся Спасителя тричі й Петро. Свідками цього залишаються старезні, покручені 2000-літні маслини Гефсиманського саду. Христа схопили і понесли до Понтія Пилата. Не знав він, у чому вина Христа, і пропонував відпустити, але натовп кричав, щоб розіп'ясти його. Ісусові присудили найганебнішу смерть на хресті, і свій хрест до Голгофи він змушений був нести сам. Сьогодні багато причан, які приїжджають на землю Ісусову, намагаються взяти хрест і пройти страдницьким шляхом Спасителя. Адже тому, хто не пройшов цієї дороги, буває важко зрозуміти муки Христа. Під час дороги прочани зупиняються 14 разів. Ці зупинки свідчать про зупинки Христа і його страждання. Перша зупинка там, де Пилат визнав Христа винним. Друга – францисканська каплиця Бичування. Христа піддали тортурам і звалили на нього хрест. Під час третьої зупинки Ісус уперше падає, під час четвертої зустрічає свою матір. На п'ятій зупинці коринеянин допомагає нести хрест. На шостій свята Вероніка, якою опікувалися молодші сестри Ісуса, витерла з його обличчя кров і бруд. Сьома зупинка – Ісус падає вдруге. Восьма – Ісус втішає єрусалимських жінок, які плачуть. А на дев'ятій зупинці – Ісус падає втретє. Хрестна дорога проходить через мусульманський квартал, а мусульмани не звикли вітати такі акції. Перехожі ставились по-різному. Хтось крутив біля виска, а хтось із пошаною зупинявся. Інші просто заради цікавості знімали. Наступні п'ять зупинок у гробі Господньому, найтрепетнішому і найсвятішому місці на землі. На десятій зупинці з Ісуса зривають одяг, на одинадцятій прибивають до Христа. Ісуса розп'яли на очах його матері. Чим ближче до цього місця, тим більше неспокійна душа, бо не можна спокійно уявляти Христові муки. Це Голгофа, що в перекладі з арамейської означає місце черепа або лобне, чільне місце від слова чоло. Сльози багатьох християн омивають очі і невблаганно скапують на зрошену слізьми і кров'ю Христа землю. 2000 років тому тут терпів за нас Христос, що тепер проявляється великою благодаттю до нас. Спокій огортає душу, кудись далеко відходять проблеми, суєта, матеріальні речі, і тільки Христос у душі і в розумі. Настільки близько, як ніколи, що й не хочеться покидати цього місця, а сльози новими хвилями навертаються і навертаються, і спинити їх не сила. І поставили над головою його напис провини. Це Ісус, цар Іудейський, тоді розіп'яли з двох розбойників праворуч одного і другого ліворуч. Ми знаходимося на місці, де був розп'ятий Господь наш Ісус Христос на Голгофі. Це місце для нас є місцем викуплення від гріха, прокляття і смерті. Страсті Христові – це для нас залог нашого майбутнього життя. Страсті Христові – це для нас визволення, для нас це спасіння, для нас це життя майбутнє. Господь, перетерпівши, дає нам можливість і нам терпіти всі наші недуги, всі наші скорботи. І хай Господь силою чесною животворчого Христа спасе і помилує усіх нас. Стоп!
12-та зупинка – Ісус вмирає на хресті, 13-та – Ісуса знімають з хреста і 14-та – Ісуса кладуть у гріб. Після Голгофи проходимо камінь помазання, де лежав змащений ароматами Христос після зняття з хреста. Гріб – теж найсвятіше місце для християнства. Над ним споруджено каплицю. У першому приміщенні каплиці Марія Магдалина, яка прийшла до гробу і не знайшла там тіла, побачила ангела. У наступному приміщенні безпосередньо гріб Господній, де щороку перед Воскресінням Христовим сходить благодатний вогонь. Пускають туди тільки православного патріарха, бо тільки на нього сходить вогонь. Перед тим його ретельно перевіряють. Коли одного разу туди зайшов вірменський патріарх, благодатний вогонь вдарив у колону при вході, де стояв православний. У гробі Господнім також міститься грецька церква Святої Єлени і печера Адама, де видно низ Голгофи, кудою стікала кров Спасителя. Після Воскресіння Ісус знову з'явився на землю учням Своїм і послав проповідувати по всій землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що Я вам заповів. Після зустрічі з учнями Ісус вознісся на небо і сів праворуч Отця. На місці, де це сталося, тепер мусульманська мечеть, а посередині – відбиток стопи Спасителя. Ще одним місцем Вознесіння вважають камінь у жіночому православному монастирі Вознесіння. Це російський монастир, де визначною є дзвіниця російська свіча. У давнину дзвін сюди котили спеціально з міста Яфа, колишнього порту, який вів на святу землю. Тепер це частина Тель-Авіва. У цьому монастирі начебто зберігалася усіконовенна глава Іоанна Предтечі. Інше місто, пов'язане з християнством – Лод. Там народилась і жила мати Георгія Побідоносця. Він теж там жив і був похований. Зараз над його могилою церква, в якій містяться кайдани воїна Христового. Сама ж могила у крипті храму. Ще одне святе місце – Церква гробу Богородиці, її теж називають церквою Успіння. Такою, якою є, стала в XI столітті завдяки хрестоносцям. Але вчені припускають, що вперше і храм, і крипта збудовані в V столітті. Хоча ця церква і вважається усипальницею Діви Марії, у турецькому місті Ефес є теж гробниця Діви Марії, шанована не менше Єрусалимської. За припущеннями, в Ефес Богородицю привів апостол Іоанн, і там вона померла. Єрусалимський храм належить вірменській і грецькій православним церквам. Головною подією цієї паломницької поїздки стала літургія в Єрусалимському храмі. Воно, може б, і нічого дивного, але ця літургія стала єрусалимським проривом українського православ'я. Адже вперше за 2000 років її відправили на святій землі українською мовою. І вперше це зробив архієрей. Разом із єпископом Луцьким і Волинським Української православної церкви Київського патріархату Михаїлом співслужили настоятель Святоблаговіщенського храму Луцька священик Микола Савчук та настоятель храму Святої Параскеви в селі Чаруків священик Ігор Скиба. Отець Миколай сповідав людей, отець Ігор здійснював проскомидію. Адже важливим моментом у прочанській поїздці є причастя. Літургія відбулася в монастирському храмі 4 століття. Бажання, щоб за них і за їх померлих родичів помолилися на святій землі, виявили тисячі вірян. Коли зважили всі записки за здоров'я і за упокій, їх виявилося аж 7 кілограмів. Багато хто через віки бажав побувати на цій святій землі. Багатьох людей сподобав Господь тут побувати. Декому
не дозволив побувати на цій святій землі. Ці люди, подібні до Марії Єгипетської, на той момент були ще недостойні. Але, як і Марії Єгипетській, Господь дозволив прикластися до Христа через покаяння, так і Господь сьогодні бажає бачити всіх, без виключення, всіх бачити перед собою, благословляє кожному побувати на цих місцях, де Господь творив чудеса, де проповідував, де закликав людей жити побожно, щоб потрапити у Царство Небесне. І це велика радість Божа, що ми маємо можливість тут на цій святій землі перебувати. І я бажаю, щоб ця благодать, яка тут є, спочила на кожному із вас. Ця благодать, яка присутня в цьому святому храмі. І ми сьогодні кажемо велике дякую. Спаси Господи, священно началі цього приходу, монастиря, який дозволив нам тут принести безкровну жертву за Україну, за Волинь, за наші родини, що Господь прийняв жертву за всі наші прохання. Ми виголошували і в вовтарі за всі ваші прохання молитву. Ви в храмі виголошували кожен свою молитву, кожен складав перед Богом своє переживання, своє бажання, щоб здійснилася цей задум, ця мрія, з якою ми сьогодні приїхали сюди. І віра ваша є сильна, і я впевнений, що Господь допоможе вам, допоможе усім вам у ваших житейських справах і виконає бажані вами мрії, виконає вам на радість і для вашого спасіння. І тому я дякую усім вам за щиру молитву. Я дякую Богові, що і мене сподобав побувати разом з вами на цій святій землі. Настрій будь-якої поїздки залежить від того, як тебе приймають. Ми жили в гарному приватному готелі, де номери зі всіма зручностями. Чудове обслуговування, гарна гостина і ставлення до кожного прочанина зробили перебування тут незабутніми. Вишукана єврейська кухня з врахуванням смакових інтересів українців. Наша група і персонал готелю настільки здружилися, що нас не хотіли відпускати. Страви, а зокрема воду і соки, подавали в будь-якій кількості. Усіх поєднала пісня. Разом з нами увесь час була гід, яка родом з Мінська, Світлана Петровська. Це вона принесла до нашої групи державний прапор України. І завжди було видно, де збиралася група. Минув тиждень.
Нас чекала Україна, а душа розривалася, прагнула в Україну і трималася за святу землю, щоби хоч раз ще сюди повернутись.